Камерунський футболіст та тренер, капітан Вінницької Ниви, півзахисник та нападник. 16 років тому Колінс Нгаха з Камеруну, що знаходиться в Західній Африці, переїхав до Вінниці. Зізнається, тут вперше побачив сніг. Що таке? Білий, падає сніг. Нічого особливого. Ну, сказати, що холодно, ну, не особо, ну, на то время. Не ощутило, скажем так. Летом дуже жарко. Я, ну, не сильно люблю таку погоду, як не странно. В Україні Колінс вступив до Вінницького техуніверу. Я приїхав і одразу поступив на підготовчий факультет університету. Тобто я вивчив язик доволі швидко, скажімо так. За місяць, второй я вже ходив сам на базар, все покупав. Все. Я розмовляю російською. Да, російською мені так зручно. Ну, це не проблема. У Вінниці чоловік планував закінчити університет і повернутися назад до Камеруну. Там і хотів будувати футбольну кар'єру. Втім, плани довелось змінити. Влюбився і в жену, і в Україну. Були різні у нас стосунки з рідними, були різні ситуації. Спочатку, звичайно, були проти, їм це не сподобалося. І ми і вирішували розходитися через це з Колінсом. І якось так вийшло, що ми вирішили познайомитися з батьками поближче. І коли вони дізнали, вже ближче взнали Колінса, то ну, якось так сприйняли нормально, він їм сподобався. В своїй українській сім'ї Колін зберігає камерунські традиції, втім дотримується і наших. Ми намагаємося показати свою от таку родину, так, українську, як у нас святкують Різдво, коли збирається вся сім'я, в мами, готується, свята вечеря. До речі, колись Колінс був в Молдавії в команді, і в нього там, його там називали хахол. За те, що він там розмовляв українською, любив сало, ну, тому йому навіть не потрібно щось показувати, вчити, він прекрасно вже освоївся. Долучає до футболу Колінс і своїх двох синів. Прикладом, старший Ваня постійно ганяє м'яча. Футбол – це моє життя, я люблю дуже в нього грати, ну і це для мене моє улюблене хобі. Я хочу стати тато, футболістом. Тому що тато дуже добре грає, він забиває багато голів. Минулоріч Колінс відмовився від свого громадянства. Чоловік став першим камерунцем з українським паспортом на Вінниччині. Мені так краще, мені, в принципі, комфортно в цій країні. Вона мене прийняла, все, чого я достиг, я повинен саме в Україні. І навіть ім'я Колінса в футбольній команді гравці адаптували під українське. Коля, Коля, я говорю, вже 15 років мене так називають. Я не відчував ніяких проблем, так прошу. Минулоріч чоловік відкрив власну футбольну академію, тож нині тренує дошколяриків віком від 3 до 7 років. Вікторія Гетьман, Олександр Пазюк. Новини.